Слава Богу! За те, що в Ісусі Христі ми маємо мир і спокій. В ньому ми маємо те найцінніше, що взагалі людина може мати в житті, це Його славу, Його відносини, Його присутність. І я би сьогодні хотів говорити про нашого Господа Ісуса Христа, про те, чому ми віримо в Нього, що дає нам впевненість, що нам дає цей мир і спокій. І перше, я хотів зачитати, це Римлянам, 3 розділ, 23, з 22 по 23 вірш. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. В 23 вірші ми читаємо про те, що результатом гріха є Божа слава відходить від людини, коли в життя її проходить гріх. І це не є щось таке, що людина по своїй силі чи волі допускає, але кожна людина, яка народжується, Біблія каже про те, що вона згрішила. Тобто, як констатація факту, як те, що вже відбулося. І як результат, слава Божа відходить. Що є Божа слава і чому вона відходить? Якщо ми будемо читати і досліджувати питання Божої слави в Біблії, то ми побачимо, що основна асоціація з Божою славою – це Його присутність. Починаючи від Мойсея, який стояв на колінах і просив, щоб Боже, якщо ти не підеш зі мною, то не виведи нас, не виводь нас звідси. І далі ми бачимо, це був образ Божої слави, вогняний стовп хмари, ковчег завіту. Воно уособлювалося або в образах, або в новому заповіті в нашому житті. Через віру ми розуміємо, що Божа слава і Божа присутність – це тотожні речі. І ми пам'ятаємо, що через перший гріх Адама і Єви Бог не міг бути з ними, з людьми, тому що гріх став перешкодою. Пам'ятаємо розп'яття Ісуса Христа. Що було причиною того, такого важкої боротьби? Настільки важкою, що просто від перенавантаження капіляри лопали і кров стікала замість поту. Що стало причиною того? Я думаю, що не причина була цієї боротьби те, що і страждань, те, що залишили найближчі люди, з якими був Ісус останні роки. Причиною тому не було те, що надзвичайно важкі страждання і агонія фізично Він це відчував. Но причиною була тієї боротьби те, що Бог відійшов. І Отець залишив Його, відійшов в Своїй славі в результаті гріха, який взяв Ісус Христос на себе. Це була причиною великої страждання боротьби. Це була причиною того, що Ісус Христос сказав, нехай буде, я не хочу, але нехай буде воля Твоя, Отче. Отже, гріх в житті людини став причиною залишення слави. Далі, в цьому ж посланні Римлян, 5 розділ, 12 вірш. Римлянам 5 розділ, 12 вірш. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Відділення Божої слави спричиняє смерть в житті людини. І нам потрібно прояснити для себе, що смерть – це не фізична смерть. Набагато гірша і страшніша є друга смерть, про яку ми читаємо в об'явленні. Ми вже сьогодні про це чули. Перший об'явлення, другий розділ. І 11 вірш. «Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам». Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Друзі, набагато страшніша не фізична смерть в нашому житті, але смерть
духовна. І людина, яка знаходиться під гріхом, в житті якої панує гріх, я таких людей називаю живі мертвеці, тому що по-іншому не може бути. В результаті гріха слава відходить, як ми читаємо, що а гріхом війшов смерть. Без Його благодаті, без Його слави ми є мертві. І можливо ми думаємо, що ми вже достатньо сильні. Можливо ми думаємо, що нашого християнського стажу достатньо для того, щоб укріпляти себе в вірі і навчати інших. Друзі, без Його слави, без Його присутності ми не здатні ні на що добре. І одного разу Бог мені нагадав про це певним чином, про те, що якби не я, говорить Господь до мене, говорив, що якби не моя охорона і мій захист, то ти б вже не був живий, ти б загинув. Загинув перш за все духовно, а й фізично також, тому що фізично це питання часу. Це питання часу. І тоді просто буквально в мене в голові принеслись ті приклади в житті, не приклади, а моменти, коли я би або був інвалідом, або взагалі не жив. І я зрозумів, що диявол, він особливо агресивний і атакує тих, хто не його, хто не разом з ним, хто воює проти нього. Він пускає, як ми співали, ці ворожі стріли, щоб знищити нас. І якщо Божа присутність, якщо Божа слава відійде від тебе і від мене, хоча б на хвилину, Його благодать, то ти не встоїш своєю силою, ти не зможеш противостати. Тому, друзі, пам'ятаємо, що тільки Його благодать здатна тримати нас. Отже, гріх війшов в життя людини, і це спричинило відходження Божої слави і, як результат, смерть. Смерть духовну, яка набагато страшніша фізичної. До чого я це говорю? П'ятий розділ Римлян, 17-18 вірш. «Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей». Чому ти і я віриш в Ісуса Христа, віриш в те, що Його кров сильна змити твій і мій гріх? Можливо, питання є дещо дивне, але разом з тим, ти і я маємо дати відповідь на це питання. І читаємо ми про те, що через Ісуса Христа ми отримали благодать і дар праведності. Ми виправдались для життя. Через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Виправдання – це коли, давайте повернемося, уявимо собі залу суду, і ми маємо покарання, тому що маємо в своєму житті в собі гріх. І справедливим є те, щоб понести покарання. Але виправдання – це коли суддя, він знімає це покарання і говорить, що я не буду нести це покарання за свій гріх. І Ісус Христос взяв на себе твій і мій гріх не тому, що Він був сильний і всезнаючий, не тому, що Він мав владу і має владу, не тому, що Він є творець мій і твій, не тому ми віримо і не тому Його кров здатна очистити тебе і мене.
Но тому, що через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Через праведність одного. Праведність передбачає безвинність. Праведність, як ми читаємо, Большая енциклопедический словарь виписав собі оправдання, признання судом підсудимого невиновним. Отже, праведна людина є та, яка є невинна, яка є чиста. Жодна людина, яка б вона доброю не була на землі за всю історію, не здатна була взяти мої провину, не здатна була заступитися за мене, не здатна була взяти покарання за мої вчинки. Но лише той, хто не є під покаранням, лише той, хто не є під судом, хто є безвинним. І цим був тільки Ісус Христос. Слава Йому! Тому тільки через Ісуса Христа, друзі, ми маємо оправдання, ми маємо життя, ми маємо ту благодать, в якій ми стоїмо і хвалимося. Ми отримали життя тільки завдяки праведності Бога. Тому будемо пам'ятати, що Божі закони, вони діють незалежно від нас. Творець усі свої премудрості заклав свої закони, згідно яких він творив землю, згідно яких людське життя є на землі. І якщо ми будемо це пам'ятати, якщо ми будемо в це вірити, то Божі обітниці, Його благодать, вона здатна буде міняти нас. Слава Божа! І тільки вона здатна міняти твоє і моє життя. Тобто в Його присутності ми є сильні. В Його присутності ми є вільні. В Його присутності ми маємо надію на вічне життя. І диявол нездатний зашкодити тобі і мені завдяки Божому, Божій праведності Ахця, праведності Ісуса Христа. Нехай віра Божа, віра, яку ми маємо в Нього, вона укріпляється в нашому житті. Нехай ми пам'ятаємо, що гріх є причиною залишення Божої слави, і смерть, друга смерть, духовна смерть – це те, що приходить в результаті цього. Тому в Ісусі Христі ми маємо надію. Через віру в Його праведність ми маємо ту благодать. Слава Йому! Амінь!